На дивізіон ППО є один бінокль 79-го року. Чорний шахет знаменитий. Допомагати протиповітряній обороні всіх родів військ. Стрілок може працювати вночі. Є! Починаєш робити висновки, інакше тебе б'ють. Створена у березні 2022 року. З перших днів вона почала допомагати протиповітряній обороні всіх родів військ. Група технарів складається не тільки з цивільних. Це, так би мовити, поєднання військових інженерів протиповітряної оборони і цивільних. Це така дуже гарна спілка волонтерів, бізнеса, інженерів і, по-перше, військових. Зараз в технарів 12 проєктів, з котрих я можу розповідати про 7. Питали в ППОшників на початку війни, що треба, ми раптово дізналися, що на дивізіон ППО є один бінокль 79-го року. Питаю, скільки в тебе розрахунків? 10. Ну, перше завдання технарів було привезти 10 біноклів. Вот над нами летить, вон! Вот, бачу! Потім виникла така загроза, як шахеди, оскільки це коїлось вночі. Більш тисячі переносних зенітно-ракетних комплексів, які є в Збройних силах України, вони не могли робити вночі по крилатим ракетам та шахедам, тому що нічого не бачили. І тоді виникла така тема, що треба ставити тепловізори на переносні зенітно-ракетні комплекси. Ставиться вполне громадянський тепловізор на спеціальному кріпленні. Стрілок може працювати вночі. Тобто, от во время одної з атак один із бійців, тобто, сумів збити одного шахеда, переставити кріплення на другу трубу і уничтожив наступного шахеда, який йшов за ним. Менш ніж за півроку проведена доволі сучасна і доволі така продумана і ефективна модернізація більш тисячі зенітно-ракетних комплексів. Цього ніхто до цього не робив. Навіть не замислювався і задач таких собі не ставив. Це, собственно, трофейна полочка повітряних сил. Вони нам іноді передають всякі остатки, то чого осталось. Наприклад, це кусок ігли, яка в своє время збила крилату ракету. Вот. Вот это чорний шахет знаменитий. Для нас результат роботи – це, собственно, вот это валяющаяся на землі. Я знаю, скільки цілей було уражено, завдяки якому проєкту. Я не все це можу казати, але я впевнено можу казати, доказово так би мовити, що більш 20 крилатих ракет і більш 40 шахедів. І ще 4 розвідувальні безпілотники. Кожне з цих уражень повністю окупає всю модернізацію. Бо якщо не стріляти іглою, то треба стріляти дорогою зенітною ракетою, яка коштує сотні тисяч доларів. У нас є такий принцип, що все те, з чого ми робимо наші розробки, можна просто купити. Бо зараз цивільні технології дозволяють робити те, що 10 років тому для військових технологій було неможливо. Вони не могли це уявити. В нас не було десятків років, щоб навчити всіх стріляти. Якщо це робити в реальному часі, то потрібні на кожний ствол тисячі набоїв і ще якісь мішені, щоб вони літали вночі. Ну, звісно, це нереально. Це такі гроші і такі матеріальні витрати, які ми не можемо собі дозволити. Тому ми на базі окулярів віртуальної реальності Oculus зробили тренажер. Це дозволяє без витрати набоїв тренуватися в будь-якому місці. Цей тренажер не десь там, в навчальному центрі, що людина його один раз в житті пройшла і, може, через 2 роки побачила. А він в підрозділу, і можна тренуватися через день. В нас завдання, щоб в козаків, які дійсно збивають краще всіх світів, було найкраще обладнання. Що можемо, то робимо. Світ після Другої світової війни забув, що таке реальні виклики. Забув, що таке кров на вулицях. І почав перетворюватись на таке царство середньості. Вони забули, що ніколи середність не була двигуном, бо для середності
єдиний шлях – це нічого не робити. От ми тепер і бачимо, що продуктом цієї середньості стала, що там вони кажуть, глибока стурбованість, щось таке. Єсть! Тут кого б'ють, той розвивається. Україна – це єдина країна в світі, яка може відбити масовану атаку шахедів та крилатих ракет. Не одну, а низку атак. Бо одну атаку страни НАТО відіб'ють, а низку атак – ні. В них засоби ураження повітряні цілі набагато дорожчі, ніж у ті шахеди. І довго збивати ракетами за мільйон чи за 3 мільйони доларів балалайки, які коштують 100 тисяч, це не вийде. Бо шахедів можна наклацати скільки завгодно. А натовські зенітні ракети – це дуже такі високотехнологічні вироби, які призначені, щоб збивати щось таке складне. Тому зараз технології, які випробуються і виробляються в Україні, є дійсно унікальними. Чому так? А тому, що ніхто в світі до нас такими викликами не стикався. І нікого в світі так не атакували. І тут так. Або ти включаєш мозги, і починаєш робити висновки, дуже швидко думати, діяти, впроваджувати. Інакше тебе б'ють. Така альтернатива.